Сьогодні, 17 листопада, мала продовжитися робота Закарпатської обласної ради, проте напередодні з'явилося розпорядження щодо зміни дати проведення засідання. Будівлю облради сьогодні вкотре замінували. Депутати зібралися в ректораті УЖНУ. Справді, це все називається політична криза, і, на жаль, вона продовжується далі. І після того, навіть коли ми відсторонили Петрова, вже в два способи. Перше, знявши його таємне голосування, друге, задовольнивши його заяву. І ми бачимо, що ця політична криза поглублюється, тому що починається трактування, тлумачення законів в ті чи іншу сторону. Так? По суті, позачергова сесія, яка почалася 15-го числа, на сьогоднішній день ще й не є закінчена, тому що її перервало мінування. Натомість ми бачимо вчора вечором розпорядження заступника, єдина офіційна людина, яка сьогодні є керівником Ради Іванча, про встановлення дати другого пленарного засідання. На засіданні з'явився і сам Василь Іванчо, проте на будь-які компроміси з більшістю депутатів не пішов. Ми не закінчили перше, встановлення дати на друге немає ніякого змісту. Але в розпорядженні на позачергову сесію було чітко прописано адреса і місце її проведення. Тому у нас сьогодні зранку було бажання провести продовження голосування за голову саме тут, в залі ректорату. Але, на жаль, ми знову вже порушимо закон. Так? Тобто сьогодні з боку керівництва обласної ради, тобто одної людини, ми бачимо тотальне порушення законів, знищення демократичних процесів і затягування часу. Ви ж бачите, з 18 числа по сьогоднішній день вже практично місяць хтось затягує час. Ми знаємо, хто це і знаємо, для чого це потрібно. Депутати вкотре визначили дату проведення наступної сесії. Має відбутися вона 25 листопада. Також вони планують звернутися до правоохоронців із проханням обстежити будівлю облради перед початком сесії. Сьогодні я не знаю, яким чином вони хочуть переконати 25-го. І де будуть гарантії того, що 25-го знову все не замінують? Гарантій вже нікого нема. Тому ми зараз звертаємося і ще на одну перевести засідання без визначення місця, щоб ми могли засідати на площі, в ректораті, в будь-якому іншому місці, все-таки закінчити перше планове засідання, брати обласну раду. Тож наступне засідання має відбутися вже 25 листопада, та чи не зірве його чергове псевдомінування, покаже час.